Це найкраща зброя для кавалерістів. Це шамшир. Це найбільш крива шабля з тих, які існували як в кримсько-татарському війську, турецькому війську, так і в козацькому війську. Та Російська імперія платила данину кримському хану. Вони були їх фактично васалами. Так? І це для них дуже ганебний епізод, який вони намагаються там приховати. І в тому вигляді, в якому Росія є, вона не повинна існувати. Поки вона існує, це екзистенційна загроза Україні. Бо Росія без України себе не бачить. Одне з них – незалежне телебачення Севастополя, яке фінансувалося з Москви. Пропаганда російська працювала. І коли немає контрпропаганди чи української пропаганди, то вона працює. Закінчити Академію державного управління для того, щоб, коли я повернусь в Крим, увійти до військово-цивільної адміністрації міста Героя Севастополя. Звати мене Тимур Баротов, всі регалії ми перераховувати не будемо, полковник Збройних сил України. Який ваш зв'язок з Кримом? Я там прожив більше 25 років. Левова частина мого життя, власне, з юнацтва по 14 рік, коли мені довелося виїжджати. Я там відчув, наскільки Крим особлива територія, наскільки це особливий регіон, наскільки це особлива земля для нашої історії України. Тому що історія Криму і історія України, вони нерозривно пов'язані ще з часів скіфів, сарматів, з давніх давен, будемо говорити так. В військовому училищі, по закінченню військового училища, мене направляли в інше місце. Але я дуже наполіг на тому, щоб мене відправили саме в Севастополь. Я там проходив стажування до того і вже розумів, що українські військово-морські сили – це майбутнє морської держави Україна. І хотів бути причетним до розбудови флоту, до того, щоб Україна все ж таки набула спроможності як морська держава. Дуже хотів служити як офіцер, морський офіцер в Криму, і я поїхав в Крим. Я проходив службу і в телерадіокомпанії Військово-морських сил Збройних сил України БРИЗ. На той час це була структура, єдина україномовна телерадіокомпанія в Криму і в Севастополі, зокрема. Крім того, я ходив в походи на бойових кораблях українського флоту, брав участь в різноманітних заходах, навчаннях міжнародних, навіть в операції «Активні зусилля». Це операція НАТО в Середземному морі, антитерористична. Це вже не навчання. І багато чого, я, в принципі, виріс на флоті. У вас вже була сім'я в Криму, ви там планували лишитися все життя? Чи які у вас були плани на майбутнє? Мав житло там, мав родину і планував жити в Криму, будувати державу Україна з Кримом разом. І в 2014 році, коли російська армія вже зайшла в Крим, як ви це сприйняли? Чи це було для вас несподіванкою? Чи навпаки ви очікували, що таке колись станеться? Не просто очікував, я попереджав про те, що таке може бути. Ймовірність того зростала з кожним роком. Остаточного переконання я усвідомив, коли відбулися події в 2008 році в Грузії. І все просто було на долонях. Зрозуміло, що такий самий сценарій буде застосований в Криму, тому що в Криму дуже багатьом роздавали російські паспорти громадянам України. І багато російських громадян, які жили в Севастополі, зокрема, російських, я зараз звертаю увагу, теж получали українські паспорти. І це було дуже цікаво, тому що на це, на жаль, не звертало увагу, хоча ніби по законодавству нас заборонено було подвійне громадянство. Тим не менше, росіяни примудрялися ходити на вибори, вибирати нам президента і собі президента. В Криму, в Севастополі, зокрема. В Севастополі багато було телебачень. Кілька. Одне з них – незалежне телебачення Севастополя, яке фінансувалося з Москви, подавалося як севастопольське телебачення, але всі новини починалися з подій, пов'язаних з Росією, з президентом Владимиром Путіним. Тобто це подавалося і нав'язувалося, що це наш типу президент, розумієте? І навіть заставка в них була в трикольорових, кольорах, в такій синій, білий,
червоний. І було зрозуміло, що це от такий рупор Кремля, який працює безпосередньо. У них було непогане фінансування, вони досить ефективно працювали. І це не рахуючи радіостанцій, газет, які видавалися і безкоштовно поширювалися в Севастополі. Редакції газети «Флаг Родини», це газети Чорноморського флоту Російської Федерації. До речі, на базі тої типографії видавалися ті проросійські газети, які безкоштовно поширювалися. Різними засобами масової інформації все це поширювалося, нав'язувалося і формувалася російська свідомість у місцевих мешканців. Тому пропаганда російська працювала ефективно. І коли немає контрпропаганди чи української пропаганди, то вона працює. Я хотів, щоб це не сталося, і щоб все ж таки Україна зробила якісь кроки в протидії, в запобіганні такого розвитку подій. Але я розумів, що нічого не відбувається з боку держави Україна, а Росія, вона крокує поступово, впевнено і робить все для того, щоб здійснити свій план. Спочатку забрати Крим і знищити Україну. Чому саме з Криму почали? Це було найпростіше. У них там, по-перше, був контингент, це російський флот Чорноморський, бойові кораблі, ракетоносії. Ну, тобто сил було достатньо для того, щоб вирішити питання з Кримом, бо співвідношення українських військово-морських сил і російського Чорноморського флоту було 1 до 3 приблизно на користь Росії. А з огляду на те, що в 2014 році після відомих подій на Майдані Україна опинилася в ситуації фактично паралізованої, це був найслушніший момент для Росії. На щастя, Росія не зупинилася на Донбасі, а не пішла далі. Бо маючи такі потужності і такі сили, якби вони це зробили в 2014 році, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, то Україна би зараз не існувала. Чого вони тоді зупинилися? Вони не очікували спротиву. Не сталося так, як гадалося, тому що встали добровольці, встали українці, встали і мешканці того самого півдня і сходу України, які розуміли, що вони є українцями, і ми маємо зберегти свою державу, бо в Росії це буде рабство. Це ваші висновки як історика, чи це, можливо, у вашій сім'ї, у ваших там предків є якась історія? Звісно, і перше, і друге. Цікавився історією. Власне, мою свідомість формувала історія України. Не та, що подавалася в радянських школах, це я теж вивчав, бо це було обов'язково. Але в мене були можливості отримати доступ до інших джерел, і я користувався тими можливостями, побачити з іншого ракурсу і зрозуміти, що насправді відбувалося. Ну і крім того, моя родина, конкретно бабуся, вона пережила і її родини розкулачування 20-30 роки, а потім Голодомор, слава Богу, вона пережила, але не всі в її родині пережили Голодомор. Те, що вона розповідала, воно просто не вкладалося в голові. Я тоді був ще навіть не підлітком, я ще був замаленький, щоб щось спробувати скласти докупи. Але воно мені вже тоді заклало сумніви в тому, що мені нав'язувала радянська пропаганда, радянська історія, там школи нав'язували. І це все формувало мене як українця. Коли ви побачили в Криму російську і військову техніку, військових оцих зелених чоловічків, що це був за день? Ну, по-перше, вони там були постійно. Я їх бачив кожного дня. Але якщо говорити про те, що вони почали робити дії непритаманні попередньому часу, так, то це початок лютого. З 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту, з точки їхнього базування в Криму, в Казачій бухті, в Севастополі, почала виїжджати техніка бойова з морськими піхотинцями, машини, не погоджуючи це з українською стороною. Бо зазвичай вони мали би подавати заявки, що в них на такі-то дні чи там навчання, чи ще щось, і буде пересування бойової техніки. А тут вони це стали робити без попередження. Вони виїжджали, робили там кілька кіл і повертались назад.
і дивились просто на реакцію. Ну і це стало зрозуміло, що готуються. І жирною крапкою це стало момент, коли в Севастополь зайшов десантний корабель з іншого флоту, не Чорноморського. Привіз підрозділ морської піхоти для посилення 810-ї бригади морської піхоти. І на борту цього корабля розгорнули пункт оказання допомоги раненим російським гражданам. Розумієте, так? Тобто ще у нас Майдан не закінчився. У нас ще тут в події відбувалися, це 5 лютого, здається, було. Я зараз точну дату не скажу, але на початку лютого прийшов цей корабель. До речі, зайшов він під виглядом, що це нібито сили, які були залучені на охорону Олімпіади в Сочі. Хоча насправді з Чорноморського флоту кораблі туди не ходили. І от вони нібито вертаються, хоча це з іншого флоту прийшов корабель. А що таке корабель прийшов з іншого флоту? Треба оминути цілу Європу. І це не один тиждень. Тобто, розумієте, треба ще відкотити назад, щоб зрозуміти, коли було прийнято рішення, коли були завантажені ті кораблі, коли вони вийшли в море, коли вони прийшли. І от вони на початку лютого зайшли в Крим. Тобто план реалізовувався, і це було видно, і це було зрозуміло і неминуче. І коли ви виїхали, це був березень, квітень 2014? Це було 1 березня. Російські війська вже через Керченську протоку почали через паромну переправу переходити, і прикордонники тоді не зупинили ці висадки російської морської піхоти, ну там не тільки морська піхота, а російських військ. А стало зрозуміло, що треба евакуювати сім'ю, а далі, як військовий, йти до лав Збройних сил і боротися за країну. Ви знаєте, коли ви залишаєте дім, коли ви залишаєте все, бо там і майно я залишав, і з думкою про те, що, можливо, я сюди ніколи не повернусь, це важко. Але я так само розумів, що є речі набагато цінніші. В першу чергу, це життя людей, ну, конкретно сім'ї. По-друге, це батьківщина. Для мене це, без сумніву, була Україна. Коли ви вже виїхали на материкову Україну у 2014 році, ви одразу пішли в Збройні сили? На той момент я був в запасі. Я звільнився у 2010 році. Не дочекавшись призову офіційного через військкомат, поїхав добровольцем 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар», де став простим солдатом, штурмовиком, задача якого входило звільняти вже захоплені території. І це було там певний період часу, поки мене як офіцера не помітили і не поставили там на посаду, яка більш відповідала моїм знанням і досвіду. Чи ми можемо назвати ті населені пункти, які ви звільняли? Новосвітлівка, Хрещувати, перед тим Георгіївка, Лутугіна. Ми навіть входили в сам Луганськ, це в серпні 2014 року, але надійшла вказівка вийти. Айдар, перед тим ще щастя, повернення української влади на ці території завдяки батальйону Айдар відбулося. Говорячи про контингент, то добровольці – це були люди багато дуже з Майдану, дуже багато людей з Майдану, з різних регіонів України. Більшість була взагалі місцеві, Луганська область. Тобто люди встали захищати свою землю і прийшли в Айдар. Ідея була захистити свою землю. Навіть не всі усвідомлювали, що вони воюють за Україну в цілому. Були люди, які кажуть, от моя земля, що тут, це тут ворог має прийти зі зброєю, я знаю, що це таке війна. Ну, безпосередньо ті, хто Афганістан прийшли, вони так говорили. Усвідомлення цього всього відбувалося вже в процесі під час бойових дій. І формувалася головна ідея, що ми воюємо все ж таки за всю Україну. І за звільнення Криму, зокрема. Ви за роки своєї служби часто зустрічали кримчан в ЗСУ? В кожному підрозділі, де я проходив службу, я зустрічав кримчан, і кримських татар, і українців, які з Криму родом походять, і підтримую зв'язки з ними по сьогоднішній день. І у вас доволі близький зв'язок з кримськими татарами, що ви навіть допомагали у 2014 році кримським татарам поїхати з Криму, рятуватися. Мені якось подзвонили з Криму, вже виїхав з Криму, це березень, початок березня, і
Попросили допомогти зустріти сім'ю, яка так само виїжджала з Криму. Я, звісно, погодився і допоміг. І потім був другий дзвінок, третій, п'ятий, десятий. І я зрозумів, що це сарафанне радіо працює, що от дзвоніть такому, то він допоможе. Виявилось, що я не один такий. І ми об'єднали зусилля. Була створена така організація «Кримська хвиля», яка почала займатися, власне, переселенцями з Криму, зустрічати ті сім'ї. І серед них дуже багато було кримських татар, які виїжджали з огляду на те, що їх чекали тільки переслідування з боку російської влади і з боку росіян, якщо вони прийшли вже в Крим. Нам вдалося це поставити на конвеєр, можна так сказати, коли ми прямо з вокзалу забирали родини і вже знали, куди конкретно везти, де вже нас чекають, де вже їх розміщають, і вирішувати там елементарні побутові речі, там від пральної машинки, холодильника, десь його треба взяти, привезти туди, перевезти сюди, якісь продукти давати. І це дало змогу відчути самим кримчанам, що ми єдина нація, що ми єдиний народ. І як приклад можу навести, коли в Криму, пам'ятаєте, був момент, коли росіяни захопили українську церкву і не пускали туди українців. І мечеть пустила українців помолитися Богу. У Львові відбулася абсолютно аналогічна ситуація, тільки протилежна. Мусульман запросили в церкву, в гарнізонний храм. Отець Степан Сус, по-моєму, він тоді був настоятелем. Там була виділена права частина церкви, де могли помолитися мусульмани. І це було знаково, що ми єдиний народ. Немає значення, якої ми віри, якої ми національності. Має значення, хто ми є і ким ми себе відчуваємо. І у вас є колекції зброї, не тільки зброї, різних періодів, і от в тому числі кримсько-татарського. Розкажіть, власне, як ви почали збирати це? Давайте так уточнимо, щоб потім не було питань. Макети масогабаритні або копії, декоративні, бо поняття зброя – це дуже специфічне поняття, тягне за собою певні наслідки. Ну от, це призначення. Більшість людей знає булава. Гетьман без булави – це не гетьман. От, власне, це символ влади. Це теж символ влади. В козацькому війську призначі мали полковників. Козацька старшина, яка доростала до полковників, маючи полк під собою, вони мали перначі. Але насправді ця зброя, як і булава, так і пернач, були і в татарському війську, і в турецькому війську. Це була теж символ влади і теж просто як зброя. Конкретно пернач, він прекрасно пробиває шолом. Тобто в козацькому війську це було як запозичено від кримських татар, від Кримського ханства? Ну ні. В Русі булави теж були, і перначі теж були. Це прекрасна зброя для пробивання обладунків. В козацькому війську воно все ж таки набуло більш такого символічного характеру. Козацькі клейноди, булава – це один з клейнодів козацьких, так само, як і бунчук, наприклад. А бунчук, він однозначно запозичений. В Київській Русі бунчуків не було. От він запозичений у кримчан. Такі списи, на яких висіли хвости кінські, і в залежності від кольору чи кількості тих хвостів можна було визначити, яким підрозділом керує той, хто знаходиться зараз біля того бунчука. Це теж клейнот був. Це ж шолом, який прикрашений кінським хвостом, з барбицею, тобто ця кольчуга, яка захищає шию, плечі і частково очі. Підшоломник вдягався під такий шолом. Здалека можна було по кінському хвосту на шоломі визначити, чий це воїн, що це кримсько-татарський воїн, а там, наприклад, іншого війська. У яничар у них інший одяг був, інший головний убор. А візерунки на шоломах, вони щось означали? Так. Візерунки зазвичай це були якісь рослинні орнаменти, без зображень людських, бо іслам це не дозволяє. Могли бути надписи зазвичай арабською мовою, тобто якісь цитати з Корану, як на зброї, так і на обладунках, на шоломі. Яскравий приклад – шолом Олександра Невського. Насправді Олександра Невського не існувало в такому образі, в якому подає Росія. І той шолом, який вони показують, на ньому арабська в'язь. Тут теж, бачите, на щиті, який називався калкан, є рослинний орнамент на самому умбоні, тобто це центральна частина металева. І рослинний орнамент на колчані, на сагадаку. Це рослинні орнаменти. Це такий цікавий предмет.
Вони робилися з каменю під конкретну людину, під конкретний палець, а саме під великий палець правої руки для правців. Так? І це кільце для стрільби з луку. Ми кажемо, є європейський тип стрільби з луку, так? Коли береться кількома пальцями тетива. А є татарський, він же ж східний тип стрільби, скіфський так само, значить, коли вдягалося спеціальне кільце, і тетива сюди закладалася, отак притискався палець, і той палець притримувався іншими пальцями. Отак от. І так трималася тетива, і при пострілі просто робився такий ж рух. Тетива відпускалася, стріла летіла. Такі перстені, їх часто знаходять на місцях битв, там, де воювали лучники. І, власне, східні. Тому що це в Європі не було поширено. А оце що? А це в нас довгий ніж, називається ятаган. Історія його походження дуже цікава. В турецьке військо зайшов кінжал фактично з Африки, точніше з Ближнього Сходу. Так, за легендою, якось турецький султан звернув увагу, що дуже часто скарги надходили, що яничари, коли виходять в місто, вони там поб'ються там з кимось, ще щось там шаблями зарубають. І було прийнято такий указ султаном, заборонив виходити в місто з шаблями. Яничари тоді почали змагатися, у кого довший ніж. І так, власне, народився оцей тип зброї, оце таке специфічне дуже руків'я такої форми. І от, власне, такий от ятаган, дуже специфічна зброя, бо вона має вигін зворотній, на відміну від шаблі. Набув поширення, і у кримських татар навіть були майстри, які виготовляли дуже прекрасні ятагани, які замовляли в Туреччині. Замовляли у кримсько-татарських майстрів. Такий вид зброї холодної. Це фактично як допоміжна зброя використовувалася. Якщо в одній руці була шабля, то в іншій руці міг бути ятаган для шабельного бою. В даному випадку ми бачимо ще один тип шаблі. Насправді шабель багато, і типів шабель багато. Це шамшир. Це найбільш крива шабля з тих, які існували як в кримсько-татарському війську, в турецькому війську, так і в козацькому війську. Дуже була поширена шабля. Це найкраща зброя для кавалерістів, тобто для вершників. Рублячий удар з таким вигином давав дуже блискавичний ріжучий ефект. Більш пряміший там є та сама чичуга, є ще кілька типів шабель інших, але вони не мають такого вигину, як має власне шамшир. Ця зброя була поширена так само і в козацькому війську. Одна з шабель Богдана Хмельницького має так само такий вигін. Тут теж рослинний орнамент, такі елементи верхів'я прикрашеного головою змії, що фактично нетипово. Зазвичай це була, наприклад, на шаблі орла, це голова орла. Це навіть було виокремлено в окремий тип шабель. І польська шляхта користувалася, власне, такими шаблями. Називалася шабля орла. Були шаблі, які мали отут розширення невеличкі, так, длані, і були загострені або з одного боку, або з двох боків. Були і такі шаблі. Тобто тут верхня частина могла бути загострена із іншого боку. Це теж давало змогу робити колючі удари, навіть рублячи другою стороною, тобто розрізаючи, як серпом. Так? Це як сьогодні, якщо порівнювати, так? Є пістолети, є автомати, є кулемети. Кожний вид зброї має своє призначення і застосовується, власне, для своїх цілей. І так само в ті часи кожен вид зброї мав своє призначення, і шаблі теж були різних типів, в залежності від того, яка задача. Якщо це піхотинець, легкий піхотинець, то і шабля в нього була легшою, інший вигляд могла мати, мається на увазі по вигинах, по своїх формах. От, власне, чичуга – це якраз один з типів шабель, який легкий піхотинець міг мати на озброєнні. А шамшир все ж таки більш для вершників. Кавалерії, тобто для вершників, в зв'язку з тим, що от, власне, цей вигін він дозволяв на швидкості, на коні
рубати, розрізати противника в зустрічному бої чи там зверху вниз. Це все давало таку змогу. Ну і один з основних видів зброї – це все ж таки лук. Лук і стріли. Були спеціальні тактики, як для вершників, лучників, які застосовувало і кримсько-татарське військо. Ну і воно було поширено в усіх арміях світу, де існував лук на озброєнні у вершників. Це давало змогу не допустити противника на близьку відстань, а нищити його все ж таки на відстані, перед тим, як нанести вже остаточний удар розгромний. Завдяки луку і стрілам, які стріляли дуже далеко. Чому у вас ще й такий інтерес до кримсько-татарської? По сьогоднішній день немає чіткого формулювання, так, як виглядало кримське татарське військо, як було озброєне кримське татарське військо. Є тільки загальні уявлення і є загальні такі елементи такі, щоб це було чітко, от як, наприклад, якщо взяти там Швецію, то в них там з середньовіччя є всі ці обладунки, вони збережені. Збережені там якісь манускрипти, якісь там документи, де все це описано. Починаючи від того, з чого шилося, яка тканина використовувалася, закінчуючи там якого кольору навіть, закінчуючи якої масті мав бути кінь в тому чи іншому підрозділі. Це теж цікаві такі. Власне, це все завдяки Російській імперії, а потім Радянському Союзу практично було стерто. Там же ж навіть з назви кримські татари прибирали дуже часто кримське. Так. І тобто, коли ми знаходимо якийсь там, навіть в українських музеях, то воно часто підписано просто, що це татарське. І Так. якби стирається, що це кримських татар. А Росія слово «Крим» намагалася прибрати звідусіль. З одної простої причини. По-перше, та Російська імперія платила данину кримському хану, і вони були їх фактично васалами, так? Підлеглими територіями, які мали сплачувати дань. І це для них дуже ганебний епізод, який вони намагаються там приховати і не показувати, не розказувати в своїй історії, показувати себе лише переможцями. Так? І після депортації кримських татар, коли там якісь колекції, якісь там навіть в приватних будинках якісь речі зберігалися, там старі від прадідів, там прабабусь, починаючи від побутових речей, закінчуючи там якоюсь елементарною зброєю, там шаблею чи там рушницею. Яничарка, така рушниця дуже цікава, гарна, наприклад, і називають яничарку, тому що так яничари були ними озброєні. Хоча у кримських татар серед воїнів такого ж типу рушниця теж була. І от, власне, цей статуеточка, кримсько-татарський воїн, він якраз озброєний такою рушницею. І все це було знищено, ліквідовано, забрано, будь-які документи вивезені. Все, що пов'язувало Крим не з Росією, не має значення, з яким народом, так? Воно пробиралося і нищилося. Там трошки лишили, там, генуезці тут колись були, так, там, це ж так, історія відома, то ти вже не приховаєш, так? А от кримські татари, вони тут не народ, не нація. Це тут Росія, завжди була Росія. Тут, і це от нав'язування, навіювання. І для того, щоб це нав'язувати і навіювати, треба прибрати матеріальні свідчення, так би мовити. Починаючи з якихось предметів, про документи я взагалі мовчу, і закінчуючи навіть могилами. От нищились мусульманські цвинтарі. Вони просто руйнувались. Та й зараз навіть, коли оцю дорогу Таврида вони будували в Криму, а вони ж пройшлися по могилах, по кримсько-татарських цвинтарях. Я вже не пам'ятаю, в якому році там показано було в Сімферополі, якийсь ремонт відбувався, то виявилося, що стіни якоїсь бані були побудовані з могильних плит, на яких арабською в'яззю було написано, хто там помер. Тобто просто брали могильні плити і з них будували будівлі. Це в радянський час відбувалося. Так що Росія, от вона так робить, і куди б вона не прийшла, вона нищить могили, бо це коріння. Це зв'язок з предками, з вже нащадків. І якщо немає того коріння,
то нема до чого прив'язувати. Я спробував допомогти, бо дуже мало збереглося свідчень, власне, в Україні, в Криму, зокрема. Багато свідчень є за кордоном. І ці свідчення треба збирати докупи, для того, щоб ми просто знали свою історію. У вас в колекції, от ви збирали там копії не тільки ж кримськотатарські, а які ще періоди? Русь Київська і Українська Народна Республіка, Українська повстанська армія, українські січові стрільці, сучасного війська, добровольці 2014 року. Це все теж, так би мовити, наша воєнна історія. А все, що стосується нашої воєнної історії, цікавило мене. Я формував такі експозиції, які навіть возив і демонстрував в різних, дуже багато у Львівській області. Таких поїздок було з демонстрацією фільмів воєнно-історичних, пов'язаних з тим чи іншим періодом української історії, і з демонстрацією тих зразків уніформи, спорядження, зразків зброї, які відносили до тої чи іншої епохи. Зброя, взагалі, це дуже цікавий предмет, бо він демонструє технологічність того чи іншого періоду. Тобто всі ноу-хау приходять, власне, через зброю в цивільне життя потім. Все ж таки хотілося б, щоб зброя ставала музейним експонатом. Навіть сучасна зброя, яка сьогодні використовується в армії, щоб вона стала колись просто музейним експонатом. А українці, батьки могли повернутися до своїх дітей, а діти, які за кордоном знаходяться, могли повернутися до своїх батьків, які повернулися з фронту. Українці воз'єдналися врешті на нашій українській землі. От такого хотілося, щоб ми потім це тільки в музеях бачили. Я теж хочу, щоб мій син повернувся в Україну. Це можливо тільки після нашої перемоги, чого би хотілося побажати всім українцям. Бо тільки за перемогою може настати мир. Ви служили добровольцем в Айдарі. Це скільки років було? Це був 14-15 рік. Мене демобілізували. Я не втрачав зв'язок з своїм батальйоном, не втрачав зв'язок з іншими хлопцями, з іншими бригадами, які воювали, з якими встигли перезнайомитися ще на фронті і вирішували такі нагальні питання, проблеми, починаючи від генератора, закінчуючи ще чимось там. Періодично їздив на фронт. Мене запросили в школу викладати предмет захист. Тоді ще називався захист батьківщини. І нам вдалося в 2018 році добитися, щоб цей предмет перейменували, і він став захистом все ж таки України, а не батьківщини. Чому це було важливо? Тому що люди народжуються в різних кінцях світу і опиняються в Україні, коли ти говориш, що захист батьківщини, не у всіх воно пов'язано з безпосередньо Україною. Нам треба було пояснити, що у нас є одна батьківщина, у нас їх небагато, і це є Україна. Відповідно, нам треба захищати Україну. І плюс ви почали займатися теж журналістською, режисерською діяльністю. Ви зняли декілька документальних фільмів, художній. Всі фільми, вони є воєнно-історичними, пов'язаними з історією України. Будь-яка війна, в якій Україна брала участь, це війна за державність. Коли ти розповідаєш про українське військо, якщо було українське військо, значить була держава. Коли війська не було і держави. Тому воєнно-історичні фільми це якраз показували те, що Україна – це держава. Україна мала своє військо в козацькі часи, часи Київської Русі, часи, точніше Русі, якщо правильно говорити. Це москалі нам нав'язали наратив Київська Русь. Іншої Русі не було, була одна Русь. Зі столицею в Києві. Так, звісно. Не в Москві, так. І не в Новгороді. Потім Українська повстанська армія, ще Українська Народна Республіка, Українські січові стрільці. Це все історія нашої України, нашої держави, і вона пов'язана з військом. Тому, власне, такі фільми і знімали, бо багато людей просто не знали про ті чи інші події. А народ, який не знає своєї історії, він просто приречений на її повторення. І це не мої слова, це я цитую зараз, але це абсолютно правда. Тому я радив би подивитися ті фільми. Ви зараз служите в Збройних силах України. І чим ви зараз займаєтесь з того, що можна розказати? В Києві тут був сформований у 22-му році Центр дослідження воєнної історії. На жаль, він зараз вже не існує. Там була започаткована дуже важлива робота по воєнній історії, по вивченню, по, так би мовити,
поширенню справжньої історії України, зокрема її складової воєнної історії. І от, власне, центр почав займатися цією роботою. Потім було прийнято рішення змінити, так би мовити, структури. Цей центр був розформований і обов'язки були перекладені на іншу структуру. Я опинився в цій структурі, де виконую певні функції і проходжу службу станом на зараз в тій частині. Як історик, і враховуючи вашу роботу зараз, які найважливіші ви сформували для себе висновки щодо цієї війни Росії проти України? Бо це ж не перша війна Росії проти України. Поки буде існувати Росія, Україна в небезпеці. В тому вигляді, в якому Росія є, тобто це тюрма народів, знову ж таки, не мої слова, де багато національностей, в них просто витерта національна пам'ять, стерта. І вони всі росіяни. Хоча насправді, кого не візьмеш, це люди різних етносів, різних народностей, різних народів, різних національностей. Але оце котел, в якому було переварено спочатку ще в Російській імперії, потім вже за радянський час, де намагалися якраз стерти цю ідентичність і нав'язати інші наративи. Він спрацював. Звісно, там є люди, які усвідомлюють, хто вони є насправді, і які намагалися боротися. Хтось в тюрмах сидить, хтось там за кордон виїхав, втративши надію і сподівання. Але в тому вигляді, в якому Росія є, вона не повинна існувати. І поки вона існує, це екзистенційна загроза Україні. Бо Росія без України себе не бачить. Імперська Росія. Чому? Є відповідь на це запитання? Одна з відповідей – це історія. Київ, Русь. Росіяни себе називають русскими, хоча це є прикметник, а будь-яка нація носить іменник, назву власну, там, українець, німець, там, американець. Не кажуть американський, не кажуть німецький, не кажуть там, не знаю, бельгійський. Ні. Кожен називає себе тим іменником, а от тільки у росіян теж цікава історія, якщо зануритись. Чому так відбувається? Тому що колись їх обертали в руську віру, тобто вони ставали руської віри. Це ще з часів Русі. Князі ходили на схід, завойовували певні території, і там були народності, які там проживали місцеві, і їх обертали в християнство, в так звану руську віру. І от з того часу вони стали називатися русскими. Хоча насправді до русів вони ніякого стосунку не мають. Так сталося. І от, власне, ця тюрма народів має припинити своє існування. Це ви кажете про цей термін як деколонізація Росії, Російської Федерації. Чи це реально взагалі? Абсолютно. Що має для цього статися? Воно відбудеться. Незважаючи на те, що зараз, так би мовити, модна глобалізація, тобто об'єднання. Ми бачимо Євросоюз, де ніби всі там держави вже і кордонів не мають. Але все ж таки кожна нація, вона зберігає свою ідентичність, вона зберігає свою мову, захищає її, зберігає свої традиції. Це просто абсолютно нормально. І так мало би бути. І в Росії, в теперішній Росії, але в перспективі мається на увазі в тих країнах, які стануть окремими народами, Татарстан, Башкортостан, ще якісь, немає значення, коли вони стануть власниками на своїй землі, а не підкореним народом, рабами Великої імперії, яка розвалюється і доживає свій останній. А як щодо розмов про переговори з Російською Федерацією, про домовленості, мирний договір? Як наша історія нас може вчить? Тут треба звернутися до цитати Бісмарка. Будь-який договір, підписаний Росією, не вартий того паперу, на якому він підписаний. Це правда, абсолютно. Тому, з огляду на те, що нас змушують до перемовин, і ми все ж таки хочемо миру, і ми хочемо, щоб українці не гинули. Тому цей процес відбувається. Але я не знаю, якими гарантіями треба себе захистити. Точніше, я знаю, але ніхто не хоче давати такі гарантії, щоб запобігти подальшому кроку. А подальший крок однозначний.
поки існує Росія, вони все одно будуть намагатися нас знищити. І що нам тоді робити? Боротися. Нам треба боротися. Росія теж не вічна. Українці не усвідомлюють, наскільки ми прискорили процес розвалу Росії. Наскільки це стало близькою перспективою. Хоча всі кажуть, ой, у них стільки там ресурсів, у них така там економіка, у них там то все ще й Китай їм допомагає. Китай їм допомагає, але у Китаю своя політика. Він допомагає настільки, щоб Росія повністю не загнулася зараз. Як ви бачите своє особисте повернення в Крим? Хотіли б взагалі туди повернутися? І в якій ролі? Так, з 22-го, точніше, з 2014 року я планував повернутися в Крим. Я збираюсь повернутися в Крим. Але з 22-го року по 24-й рік, напевно, це було більш, так би мовити, реалістично. Зараз, розуміючи, що відбувається в усьому світі, бо не треба зациклюватися там на якихось внутрішніх проблемах, чи там політичних, чи там економічних. Треба картину загалом дивитися і розуміти, що не все так просто. І, можливо, ця перспектива, вона відсунулася. Але я все одно впевнений, що Крим ми повернемо. На мою думку, це земля кримських татар, це їхня корінна земля, вони корінний народ Криму. І це може бути Автономна Республіка Кримсько-Татарська в складі держави України. Моє бачення таке на перспективу. Не всі з цим погоджуються. Власне, якби так було з 90-го року, того, що відбулося в 14-му, не сталося б. Знову ж таки, ми не робимо висновки своєї власної історії. Якщо брати такий оптимістичний сценарій, так? То в 2019 році я поступив в Академію державного управління при президентові. Я поступив за власний рахунок, тобто я платив за навчання. Мене питали, а навіщо вам третя вища освіта? Я пояснював, що перші дві освіти в мене все ж таки більш військові, хоча там теж є і цивільна складова. Але я хочу закінчити Академію державного управління для того, щоб, коли я повернусь в Крим, увійти до військово-цивільної адміністрації міста Героя Севастополя. Я так відповідав, чим викликав посмішку. Це, власне, на вступних іспитах відбулося в цю академію. Посмішку в комісії. Кажу, так, ми Крим повернемо, і там хтось має керувати. Такий був задум, що після перемоги треба вертатися в Крим, наводити там порядок, лад і розбудовувати Україну. Ви казали, що ви все життя провели як на морі, як морський офіцер, і зараз ви працюєте на землі. Чи сумуєте ви за морем? Мені навіть сниться море, і я сумую за морем. Я би хотів служити на флоті. Наразі я знаходжусь там, де маю знаходитись, і роблю ту справу, яку маю робити. Сьогодні тут, завтра де-інде. Це наш обов'язок. Вдягнули погони і присягнули українському народові для того, щоб виконувати свою задачу. А море? Море почекає. Яке у вас улюблене місце в Криму? Севастополь. Севастополь, він просто настільки унікальний. Люди думають, що місто Севастополь. Це не зовсім так. Якщо подивитися адміністративний кордон, то він чіпляє і південний берег Криму, і західний берег Криму, і частину Криму центрального, так би мовити. Там настільки багато всього унікального, що просто люди цього не знають. Починаючи від стародавнього Херсонесу, унікальною Балаклавою, генуезькими фортецями. Настільки все цікаве. Там просто куди не глянь, там печері в горах, гори самі, просто прекрасні. Я закохався в Крим, і для мене це теж наша батьківщина.